Hello, everyone, and Доброго welcome дня back всім. to Вітаємо вас в віртуальному форумі Американського дому. Ми дуже захоплюємося сьогоднішнім нашим заходом. Ми продовжуємо працювати віддалено і хочемо продовжувати розповідати про найбільш цікаві частинки американської історії. Сьогодні будемо говорити про Захід, який не тільки змінив історію Сполучених Штатів, але вплинув на весь світ. І сьогодні залишається важливим. Вбивство президента Джона Фіцджеральда Кеннеді. Разом з нами є експерт зі Сполучених Штатів, що має унікальний досвід в цій темі. Спочатку він виступить з презентацією, а потім зможе відповісти на ваші питання. Ви можете надсилати ваше питання в чаті, в лайв нашому стрімі. Наша команда буде стежити за вашими питаннями і передавати ваші питання до промовця в кінці нашого заходу. Спочатку у нас буде спеціальний гість, який представить нашого промовця, що є колишнім прокурором Міністерства юстиції Сполучених Штатів Джон Енгстрем. Тепер він є головним радником американського посольства в Україні. Дякую, Лусі. Мені дуже приємно бути з вами сьогодні. Доброго вечора всім, хто дивиться це в Україні. Коли я думаю про своє дитинство, то там сталися дві важливі події, коли я був зовсім маленьким, і вони пов'язані з сьогоднішньою презентацією. Перша з них – це, безумовно, вбивство президента Кеннеді у 1963 році. А потім у 69-му році була ще одна подія, пов'язана з цим, коли Аполло-11 приземлився на місяці. Обидві ці події привели до несподіваних теорій про змову. Воно також привело до того, що багато людей не вірило офіційним версіям щодо цих подій. І потім все це було в 60-х роках, так? Сьогодні здається, що ми живемо в світі, де теорії змов та альтернативні факти є набагато більш важливими для нас і зустрічаються частіше. Пам'ятаючи про це, я з радістю представляю вам сьогодні суддю Джона Тунхайма з окружного суду в Міннесоті. Суддя Тунхайм почав працювати в федеральному судді, його призначив суддя Клінтон. І багато час своєї кар'єри він приділив допомозі іншим країнам світу, коли вони запроваджували у себе різні процедури для покращення правовладдя в своїх країнах. Він допомагав і з 10 країн в розробці Конституції і відвідав Україну кілька разів протягом останніх років, працюючи зі своїми колегами-суддями. Суддя Тунхайм сьогодні поділиться своїм досвідом 94-го року, від 94-го до 98-го, коли він був головою Ради з перегляду документів про вбивство. Це було федеральною агенцією, створеною виключно тільки для того, щоб розсекретити секретні документи, пов'язані з вбивством Кеннеді. Робота цієї ради привела до того, що було розсекречено більше ніж 5 мільйонів сторінок різних документів. Вони стали відкритими, публічними, і, звичайно, історики протягом декількох років їх ретельно вивчали. Під час своєї роботи в цій раді він, суддя Тунхайм, проводив переговори з спеціалістами з розвідки з Росії, Білорусі, Куби і Мексики, просячи, щоб вони також розсекретили свої матеріали. У нього була можливість особисто зустрічатися, говорити з багатьма людьми, які були пов'язані розслідуванням вбивства президента Кеннеді. Тож я думаю, що можна сказати сьогодні, що суддя Тунхайм знає більше про вбивство президента Кеннеді, ніж, можливо, будь-хто інший живий сьогодні. Отож, я надзвичайно радий, що можу представити суддю Джона Тунхайма. Дуже дякую, Джоне, Лусі. Мені дуже приємно бути з вами всіма сьогодні, коли ми будемо говорити про дуже важливу подію в історії Сполучених Штатів і, по суті, всього світу. Я сподіваюся, що ми можемо поговорити сьогодні про вбивство президента Кеннеді з усіма з вами. Я коротко поясню, яким чином я до цього причетний. Джон вже трошки про це розказав. В моєму підході, коли ми шукали документи,
які, знаєте, знаходилися в таких ситуаціях, коли якщо ти починаєш шукати відповіді на які сфери, ти розумієш, що багато чого не вистачає, є якісь сірі зони в документах, які оточують майже кожний захід, кожну подію. І я, коли сам дивився на те, що ж відбулося, намагався знайти якісь відповіді, я дивився на жорсткі факти, а не на непрямі факти. Ми будемо показувати деякі, а можливо, ні, не буду сьогодні показувати відео, що я, як правило, роблю, але коротко розкажу вам про історію, коли ми будемо говорити над тим, як наша рада працювала над розсекреченням всіх документів, які тоді ще були секретними, пов'язаними з вбивством Кеннеді. Але насправді, що і про що я хотів би поговорити? Це, по суті, в 5 основних сфер. По-перше, саме вбивство, самі постріли, рушниця, куля, траєкторії, відстані, час, коли ми дивимося на це, наприклад, через лінзу кінокамери Авраама Запрудера, і коли ми дивимося на це із будинку складу шкільних книг із трав'яного пагорба. Друга сфера – це стосується більше Лі Харві Освальда, якого так і не засудили, бо його вбили через 44 години після того, як його заарештували. Він уже давно мертвий, але він все одно залишається в центрі цього вбивства. Ми поглянемо на його життя в 24 роки, коли він був дитиною, а потім був в Совєтській Росії, потім в Мексиці, ну і, звичайно, в Далласі в той день вбивства 22 листопада. Будемо говорити також про медичні докази і про те, що показують нам документи про розтин, автопсію. Будемо говорити про попереднє розслідування комісії Уоррена і про розслідування Черча, комісії Черча, розслідування 70-х років, розслідування комітету, спеціального комітету Палати громад. І про деяких персонажів цієї історії. Джека Рубі, який вбив Освальда, про міжнародні телевізійні групи, які знімали ці події, про деяких інших, які також стверджували, що вони брали участь в цьому. І я буду дуже радий, якщо в кінці зможу відповісти на будь-які ваші питання. Отож, ми почнемо. Ось в той день, 22 листопада, президент Кеннеді був у Техасі. По суті ж з тим, щоб почати свою кампанію виборів 64-го року. Він зупинявся в багатьох різних містах разом зі своїм віце-президентом Ліндоном Джонсоном, який був техасцем. Потім він з'явився в Далласі, натовпи його вітали, довгий проїзд в Далласі. І це було востаннє, коли американський президент їхав у відкритому лімузині. Ось так виглядав той район, де відбулися постріли, Ділі Плаза. Червона лінія показує, як рухався президентський лімузин. А будинок, де знаходилися будинок сховища книжок, власне шкільних книжок, де ховався стрілець, знаходилися тут ліворуч. Бачите, що був спочатку такий крутий поворот ліворуч на Хустон-стріт, а потім на Елм-стріт. Вони це зробили для того, щоб, власне, проїхати під таким переїздом. І спочатку вони збиралися їхати прямо і не повертати на вулицю Х'юстон, а залишатися на основній вулиці Мейн-стріт і проїхати уже під цим потрійним місточком, бо президент мав вступити з промовою декількома милями пізніше. Але вони вирішили, що це буде не дуже добре виглядати, якщо лімузин буде їхати таким шляхом. І вони змінили цю дорогу в останню хвилину буквально. І в результаті лімузин почав дуже повільно їхати повз цей будинок з де зберігалися книжки, де знаходився вбивця. Бачите, ліворуч знаходиться такий трав'янистий пагорб, те місце, де Авраам Запрудер зняв найкраще відео, що є найкращим доказом того, що відбулося. Ми будемо про це детальніше говорити. Оце фотографія зроблена за декілька хвилин, секунд перед першим вистрілом. Чудова
фотографія, президенту подобається, натовп, він зараз комусь махатиме рукою, хтось йому маше. І все виглядало чудово в той момент. І це буквально за секунду до вистрілу, до першого вистрілу, який потрапив в нього. Ось інша фотографія з іншого боку, яка показує той трав'янистий пагорб позаду і, власне, показує і запрудера, який ліворуч стоїть з лівій частині фотографії. Ось одразу після пострілів ми бачимо реакцію ззаду і на задньому сидінні. Фільм покаже трошки пізніше нам деякі речі. Звідси будемо говорити ще про час, питання часу. Ось Уолтер Кронкайт, який оголошує про те, що президента стріляли, ось що відбувається в госпіталі Паркленд, де куди привезли президента Кеннеді і губернатора Коннеллі, якого також поранили. І потім офіційне повідомлення про те, що президент помер. Він фактично жив ще хвилин 20 після пострілів, після того, як куля потрапила в голову, але з практичних міркувань він фактично може сказати, що помер майже одразу. Президент Джонсон приносить клятву на борту літака, і федеральний суддя, жінка, приймає фактично у нього цю клятву президентську на борту літака перед тим, як він вилетів з Техаса. Він з'явився у Вашингтоні. І ось, власне, той будинок, де знаходився снайпер, і бачите, позначкою А позначений шостий поверх, де книжки знаходилися, де було знайдено рушницю, власне, і гільзи. Ось як виглядає це з шостого поверху. Ну, досить далеке, здається, велика відстань, але якщо, наприклад, там побувати, а там фактично ця будівля залишається в такому стані, як була в 63-му, ми побачили, що будинок не такий вже великий. Ось було сказано про те, що одного поліцейського підстрелили, і ось ми бачимо арешт Лі Харві Освальда в театрі в Техасі. Ми трошки ще більше поговоримо про Освальда далі. Ось фотографія зроблена раніше. Він працював, власне, в цьому складі книжок в Техасі. Його заарештували за те, що він стріляв поліцейського Типпета, і його звинуватили в обох вбивствах. Насправді він повинен брати участь в прес-конференції, що сьогодні виглядає не дуже логічним. Да? Сьогодні ми б такого в Америці не робили, але часи були іншими, бо репортери ставили йому питання, він насправді був у в'язниці, і там вже були журналісти, репортери, закидали його питаннями в коридорі і насправді в поліцейській дільниці Далласа. Що привело до рішення того, що його мають перевести з такої поліцейської дільниці, куди будь-хто міг зайти і ходив там всередині, вирішили його перевести до більш безпечного місця, до федеральної, вірніше, до окружної в'язниці в Далласі. Коли його перевозили туди, в нього вистрілив Джек Рубі праворуч. Бачите, він був бізнесменом з Далласа. Ми поговоримо детальніше трошки про нього пізніше. Він фактично в нього тільки один раз вистрілив, і він за 45 хвилин фактично помер в тому ж госпіталі, в якому помер кількома днями раніше президент Кеннеді. А ось похорон, який вся Америка дивилася по телебаченню, і нарешті останній салют. Ми бачимо молодший Джон Кеннеді, коли вони стояли перед церквою. Тепер давайте поговоримо про наслідки, про те, що відбувалося після цього. Гувер тоді був директором ФБР, і він сказав, що негайно сказав, що Освальд був сам один. Він не знав цього, звичайно, але він одразу сказав, що тільки одна людина відповідає за вбивство. І якщо там було щось більше, він про це хотів знати, але не хотів, щоб громадськість про це знала. Новий президент призначив комісію Blue Ribbon, яка пізніше стала відомою як комісія Уоррена. Всі члени цієї комісії вже померли. Головний суддя Ерл Уоррен в центрі знаходиться, суддя Верховного суду був головою цієї комісії.
Є ключовим рішенням комісії було те, що Освальд діяв самотужки. Ми поговоримо ще про цю траєкторію магічної кулі трошки пізніше. Це цікаве питання. Це демонструє, власне, те, як одна куля могла вбити і Кеннеді, поранити губернатора Коннелі, який сидів попереду нього. Але було дуже багато документів засекречено. Будь-що делікатне було фактично запечатано в той час. Було проведено таке секретне розслідування, ну, як це часто буває, приховане розслідування. Як правило, це роблять розвідувальні агенції, ФБР, розслідувала діяльність організованої злочинності, а ЦРУ зосереджувалася на Совєтському Союзі. Я теж, щоб було негайно різні питання, і теорія змови, теорії одразу виникли. У 67-му році навіть відбувся суд в Новому Орлеані. Джим Геррісон був прокурором, який віддав Клея Шо під суд за вбивство його. Чи за 10 хвилин виправдали. Але якщо хтось, якщо ви бачили американський фільм JFK, фільм Олівера Стоуна, то там зображений цей судовий процес, і насправді дуже цікавий фільм, який багато вплив спричинив, і який казав про різні теорії змови, в результаті яких президента було вбито. Ось це історія, ми йдемо далі, швидко. Фільм «Запрудера», ми побачимо на деякі фотографії з нього сьогодні. Його не показували на телебаченні 13 років. Після вбивства, бо вважалося, що він є занадто жорстоким, щоб показувати його комусь. А також операція «Мангуста». Знизу, бачите, це було спробою нашої країни вбити Фіделя Кастро, використовуючи людей з організованої злочинності. Про що також не розповідали комісії Уоррена, бо вважалося, що це є провокацією, і що це також могло мати якесь значення для розслідування. Потім велике розслідування, що проводила Палата громад, спеціальний комітет з питань вбивства, і вони дійшли дуже цікавого висновку. Вони сказали, що це було змовою, напевно, куди була залучена організована злочинність, щоб вбити президента Кеннеді. Вони сказали, що було два стрільці 22 листопада, Освальд, який стріляв в голову, і ще один за цим трав'яним пагорбом, який також стріляв. І на засадах використання мікрофонів, які мала поліція в мотоциклах, мікрофони, які передавали звуки до поліцейської дільниці. Ми поговоримо про це ще трошки пізніше. Аналіз звукових хвиль, його відкинули, а потім знову взяли, а потім знову відкинули, знову взяли. Були звіти, які не відповідали, не співпадали між собою. Важко сказати, скільки пострілів було зроблено. Цей комітет, Палата громад вважав, що 7 пострілів було, аніж тільки 3, які можна відстежити до рушниці Освальда. А всі ці документи були запечатані до 29-го року, але тепер вони були відкриті, власне, нашою радою, але і досі вони, ну, висновок залишається таким, є змова. В Італії відбулись різні події 1980-х роках, нові змови. Мов теорії, фільм JFK, на мою думку, це прекрасний фільм, і насправді тут цікаво, і документальні події були представлені, але все ж таки пам'ятаємо, що це художній фільм, а не документальний. Це художній фільм, в якому висловлюються різні теорії вбивства президента, які були всі контрольовані ЦРУ. Там багато видумки і мало факту, але фільм вийшов цікавий. І Олівер Стоун – це прекрасний режисер, тут нічого не скажеш. Його внесок призвів до створення комісії перегляду і нашої роботи над розсекреченням документації. Ось комісія, ви бачите її на фотографії. Ми склали присягу 94-му році перед суддею Гінзбург, вона по центру фотографії. І ми мали повноваження розсекретити оперативні дані та дані правоохоронних органів.
був стандарт, який ми виконували. Цей процес був організований, але ми розсекретили фактично всі документи, вважаючи, що немає потреби захищати документи, які були важливі 960-м. Тоді вони були секретами, але вже 990-х вони не секретні, а тепер однозначно ні. 5,5 мільйонів документів, сторінок документів були розсекречені. Президент Клінтон нас підтримував всіляко, він міг накласти вето на розсекречення, він цього не робив. Є певні документи, які не були все ж таки розсекречені, вони мали бути відкриті у 2017 році, але в останню мить президент Трамп відмовився це зробити. Тепер це питання залишається на розгляд президентові Байдену, там нічого суттєвого немає і їх варто розкрити, немає потреби класифікувати чи захищати ці документи надалі. На цій сторінці, яку ви бачите, www.nara.gov, це адміністрація архівів і документів Сполучених Штатів. Там містяться всі документи, можна замовити приміжники таких документів за бажанням. Ось як виглядає документ до розсекречення, який був відкритий на вимогу закону про свободу інформації. Цей документ вважався важливим, бо він стосувався Гувера, і це сталося 3 роки до вбивства. І там не було причини особливо засекречувати цей документ. Ось як він виглядав після розсекречення. Тут йшлося про те, де міг бути Освальд на той час. Він був в Радянському Союзі, а не в Швейцарії, як доповідалося в БР. Чимало питань виникало, надзвичайно цікаві питання вивчені. Ось наш кінцевий звіт про перегляд документації з вбивства. Ми представили звіт президентові Клінтоні в вересні 98-му році. Ми разом з президентом провели прес-конференцію за його вимогою. В останню хвилю було вирішено, що я проведу прес-конференцію. Був на той час питання з Монікою Лівінською була актуальною для репортерів, і вважалося, що ніхто не буде цікавитися вбивством, а лише питатиме президента про пані Лівінську. Тому прес-конференцію я проводив сам. Поговоримо про New Orleans, Новий Орлеан. Тут насправді цей судовий процес не був суттєвим. Так, пан Шон знав тих самих людей, як і Освальд. Для того, щоб дізнатися, що відбулося, достатньо подивитися фільми. Ковен Косвель грає Джима Гаррісона, який представляв винувачення в цій справі. Справжній Джим Гаррісон в фільмі грав Уоррена. Було знайдено чимало нових матеріалів по новоорлеанській справі. Насправді вичерпна документація була знайдена по цій справі, де було підтвердження, що вона була необґрунтованою і підсудний був непричетний. Тепер давайте поговоримо про Лі Гарві Озвальда. Він мав непросте дитинство. Він не мав батька, батько помер, і були проблеми з психічним здоров'ям, було проведено чимало оцінювань на предмет психічного здоров'я. Він вчився в 15 школах, бо мама його перекидала школи-школи, тобто таке нестабільне дитинство. Він намагався якось знайти стабільність. Він пішов в морську піхоту, там не все добре пішло. Він кілька разів став перед військовим судом. Документація є різна. В одній він був добрим стільцем, в іншій – ні. Він також не був дуже популярним, бо він говорив про те, як він захоплюється Марксом. На той час в американській морській піхоті такі вподобання не підтримувалися. Він звільнився
Після того його звинуватили в вбивстві президента Кеннеді. Він розташовувався в Японії. Він вирішив тоді втекти, перебігти до Сполучених Штатів, щоб побачити, як живе марксистське суспільство, яким він захоплювався. Він сказав мамі, що вчитиметься в Швейцарії, а насправді він пішки перейшов фінський кордон і опинився в Радянському Союзі. Він просив політичного притулку, йому відмовили. Був інцидент, він пробував покласти край своєму життя, порізавши руку. Йому дали можливість трохи пожити, але не в Москві, бо були занепокоєння, чи він шпигуватиме за росіянами, чи він на Хрущова спробує зробити замах. І його відправили до Мінська, достатньо далеко, дали йому квартиру і, по суті, поставили його під цілодобове спостереження. Він працював на фабриці електроніки. Йому організували чудову мисливську поїздку, коли Хрущов приїжджав до Мінська, бо, знову ж таки, було занепокоєння. Врешті-решт повернувся в Сполучені Штати з дружиною росіянкою. Він одружився в Білорусі. Держдепартамент дозволив йому повернутися. Не з якихось неправомірних причин. Насправді, це загальна була процедура, будь-хто перебігав Радянський Союз, міг повернутися. Його поведінка була дивною. Його арештували в Новому Орлеані, де він був самопроголошеним головою комітету, який пропагував підтримку Кастро. І на момент його арешту була покладена основа подальшій справі Клей Шоу. Потім він повернувся до Техасу і тоді купив гвинтівку. Замовив його по пошті з магазину в Чикаго. Це рушниця Каркано італійського виробництва. Такі рушниці виготовлялися між 895 до середини Другої світової війни. Це не снайперські гвинтівки, це гвинтівки для піхоти, дуже потужні, але не настільки точні з більшої відстані. Вони стріляли кулями 5,6 мм. Ось цю гвинтівку він тримає на фотографії. Його вдалості розслідували за те, що він стріляв через вікно в будинку і мало не влучив Уокера, який був антикомуністом. Він розійшовся з Мариною, дружиною. І тоді 21 листопада він пробував з нею помиритися, вона жила з друзями. Він жив в іншому місті. Знімав кімнату, вона тоді йому тої ночі відмовила, а наступного дня, власне, президент Кеннеді приїхав до Далласу. Що цікаво, і ми відкрили фактично всі документи про це. В кінці 1963 року Освальд, у вересні цього року, Освальд сідає на автобус до міста Мексико і там відвідував і кубінське, і радянське посольство неодноразово. Спілкувався з оперативниками, з розвідниками. Нам це було відомо, бо і ФБР, і ЦРУ прослуховували і кубінські, і радянські посольства. Ці всі розмови ми чули. Ми знали про Освальда, ми знали, що він щось задумав. Він хотів повернутися до Радянського Союзу через Кубу і хотів отримати для цього візу. Це була дуже дивна поїздка, і вона чимало обговорювалася тима, хто вважає, що, можливо, тут мала місце міжнародна змова. Йому потрібні були гроші в Далласі, і він тобі знайшов роботу в книгосховищі, переміщуючи книжку в книгосховище. І зараз це є офіс округу з чудовим музеєм на шостому поверсі, де була знайдена снайперське гніздо. Власник стрип-клубу казали, що в Рубі і Освальд зустрілися перед вбивством. Це не було доведено. Отже, 22 листопада 1963 року він прийшов на роботу з пакетом довгим. Він сказав, що це
для нової квартири він купив собі ляштор, карнізи. І на шостому поверсі є стоси книжок і вид з вікна. Після стілянини поліцейські забігли в будівлю одразу. І керівник сказав, що Освальд може виходити, адже він працівник, він автобусом поїхав на свою квартиру, там він перевдягнувся, грав револьвер, зупинився біля поліцейського, вистрілив в нього, вбив його, забіг перше в взуттєвий магазин, потім в кінотеатр, і вже в кінотеатрі він не заплатив, тому службовець подзвонив поліцію, сказав, тут забіг чоловік і не заплатив за квиток. Поліцейські прибули і арештували його після невеликої сутички. Ось фотографія з дня вбивства, у нього фінгал, який він отримав в результаті сутички з поліцейськими. Його допитали двічі, він не мав адвоката захисту. У 63-му році вбити президента Сполучених Штатів не було федеральним злочином. Це було вбивство згідно законодавства штату, тобто це не підпадало під федеральну юрисдикцію. Федеральну підслідність ФБР спробували втручитися і знайшли це під таким кутом, що на федерального офіцера було здійснено напад. І ось ще одна фотографія того, як застрелили Освальда. Його вивели з підвального приміщення, підвели до входу, і якраз в цей момент коли його пересаджували в поліцейську машину, щоб перевезти в іншу в'язницю, в нього вистріли. Ми багато чули питань про те, чим був мотивований Освальд. Він загинув незабаром після його арешту. Звичайно, це великий був провал, що нам не вдалося його захистити. Найкраща відповідь, яку я можу дати сьогодні, це те, що він вважав, що він має бути знаменитим. Він далі захоплювався комунізмом, він захоплювався Кастро, ненавидів антикомуністів, а Кеннеді на вершині холодної війни вважали супротивником комутистів. Той, в кого він стріляв з дому, був відомий, активним антикомуніст, і він вважав, що він також має прославитися. Є багато людей, які стріляли і вбивали американських президентів, також вважали, що вони мають прославитися. Вони дійсно прославилися, але зовсім не з тих причин. Ймовірно, Кеннеді був впливовий, привабливий, заможній, і мав все, що не мав Освальд, і, можливо, така злість чи досада спровокувала Освальда до вбивства. Ми спробували вилучити архіви КГБ, принаймні частину з них. Вони також свого боку проводили розслідування. Ви собі можете уявити, що сталося 22 листопада, коли з'явилися новини, коли вони дійшли до Кремля, що президента Кеннеді було вбито. Тоді вони казали, ми не знаємо, хто такий Джонсон, з Кеннеді ми вже якось порозумілися, він тепер помер, а потім вони чують, що особа, якого арештували, це той, про кого вони все знали, це Лі Гарві Освальд. Він бував в Радянському Союзі, майже 3 роки там прожив, вони стежили за його кожним кроком, і там в Кремлі подумали, що ось зараз це повіство повісять на нас. Вони у відповідь почали розслідування. І як типово на той час було, вони проводили контршпигунство, щоб збити нас з правильного шляху. Документація на Освальду. Це 100 з документів, він зберігається в Мінську, я його бачив. Мені читали частину з них, ми не змогли отримати повну версію всіх документів. Це важливо, щоб це сталося одного дня. Це важливі історичні документи, мало пов'язані з сьогоденням, але наші перемовини з Лукашенко не були особливо успішними, бо стосунки між Білоруссю і США постійно погіршуються.
операція «Мангуст», яка стала відомою у 1970-х роках, коли ми відкрили документи, була націлена на різні спроби вбивства Кастро. Роберт Кеннеді керував цією операцією. Це була сумна історія, сторінка в історії Сполучених Штатів. Ми наймали мафіозі для виконання цієї операції, що досить сумнівно, на мою думку, і, можливо, це якось призвело до вбивства. Тепер поговоримо про дослідження медичної документації, я так скажу, за часом. Ми отримали показання лікарів з лікарні Паркланд, і вони казали, що на горлі була вхідна рана. Докази з місця події підтримують цю версію, і я не кажу, що вони помиляються, але вони переконали один одного, що перший постріл прийшов спереду, а не ззаду. Якщо ми поглянемо на фотографії, то побачимо, що насправді ззаду була вхідна рана, вхідний канал. Ми брали показання патолога, який провів розтин президента. Розтин робився поспіхом. І розтин не був виконаний належним чином. Напевно, потрібно було його зробити ще вдалості перед перевезенням тіла в Вашингтон. Вони зробили, що можливо, але все ж таки їхні записи були знищені, а це була дуже невдала ідея. Вони розходились з певних питань. Ми знайшли 15 фотографій з розтином. Вони далі знаходяться в Національному архіві з 85, які були зроблені на початку. І фотографії, і рентгени були оцифровані. Ми їх оцифрували відразу, як вони потрапили нам до рук. І там досить очевидно. Ми залучили 3 експертів, патолога, осіб, які спеціалізуються на вогнепальних пораненнях, які аналізували їх, я слухав їхнє обговорення, вони дійшли висновку, що рана ззаду є вхідна. В нього вистрілили ззаду, і куля пройшла повз хребет і вийшла через груди, а вже другий постріл в голову вбив його. Перший постріл, ймовірно, його не вбив би, так, він, напевно, дуже довго і важко би реабілітовувався після такого поранення, бо було пошкоджено і хребет, і горло. Йому зробили трахеоктомію, що він дихав, тому потім вони вважали, що вхідна рана була з горла, але це важко було сказати, бо була трахеоктомія. Вистріл в голову був цікавим. Вони сказали, що цей вистріл потрапив в задню частину голови, в потилицю, і, власне, вони сказали, що це було такою раною, яка фактично тільки-тільки ледь доторкнулася до його голови і потім пішла далі. Тобто, напевно, може бути, що ця куля так і не доторкнулася до мозкової тканини, але тим не менше воно розкололо його череп. І можна побачити це на фотографіях, що череп був розкритий фактично. І ми бачили, що, звичайно, цей постріл значно пошкодив його мозок. І з практичних міркувань він фактично одразу помер, коли в голову йому поцілили. Але такими були їх висновки. Вони не побачили ніяких доказів пострілів з боку або показів спереду. Такими були їхні висновки. І у них не було якихось причин, щоб щось приховувати. Вони були просто експертами. Тепер давайте поговоримо про відео, про фільм, знятий Запрудером, тому що тут йдемо про те, звідки лунали постріли. Запрудер був бізнесменом з Далласа, от він тут, бачите, червоною лінією оточено. У нього була нова камера,
Супер 8 кінокамера, напевно, це було таким, знаєте, в той час, як iPhone 12. Абсолютно нова технологія. І він, власне, в той день її не взяв. Я пам'ятаю це, я був молодим, я пам'ятаю, що мої батьки ніколи не брали фотокамеру або відео, кінокамеру, якби не було сонця. Але тим не менше, його все ж таки асистент приніс йому камеру, приніс йому туди, і він стояв там на такому місці, яке було спеціально, так мовити, для найбільш важливих людей, вдалося, зберігалося. Він знімав з того місця на свою кінокамеру під час вбивства президента. Він був чудовим свідком. Він, власне, змінив висновки комісії Уоррена. Коли поліція почала працювати над цим, вони побачили три гільзи, використані поруч з гніздом снайперським. І, отже, все було правильно, начебто одна була потрапила в Кеннеді ззаду, інша в голову, третя поранила Коннелі. Але коли вони дивилися на фільм «Запутер», вони побачили, що час не співпадає. Отож, цей фільм було негайно продано журналу Time Life. Вони опублікували в журналі Life фотографії, потім повернули сім'ї, і оригінал сьогодні знаходиться в Національному архіві, де воно зберігається в чудовому стані, ця плівка. А у сім'ї Запрудера залишаються ще певні права на цей фільм. В Національному архіві знаходиться це, тому що ми фактично забрали її в конституційному сенсі. Ну і, звичайно, заплатили сім'ї за це. Отож, дозвольте ми вам дещо пояснити ці речі. Ось цей номер – це кількість кадрів в фільмі Запрудера. На самому початку все питання полягало в тому, чи вистріл, що потрапив в голову ззаду президента Кеннеді, був тим самим вистрілом, який поранив губернатора Коннелі. Ви бачите, що по центру знаходить губернатор Коннелі, який сидить перед президентом Кеннеді, він сидить посередині машини, з того ж боку, де й президент Кеннеді. Шкода заподіяна Коннелі полягала в тому, що, тобто, рана була завдана президенту Кеннеді в голову, а потім до плеча фактично Коннелі, і фактично куля вийшла через його груди, а потім потрапила в його зап'ястя, і фактично вона випала з нього в той момент, коли його несли на ношах до лікарні. І всі подумали, що це, напевно, інший постріл був. І Коннелі, його дружина, яка сиділа поруч із ним, сказала, що він знав, що в нього потрапила інша куля. Комісія Уоррена вирішила, що ні, це не птак, що єдина куля, яка завдала такої шкоди і Кеннеді, і Коннелі. Тобто одна куля завдала такої шкоди. Основою цього було, так мовити, фактично фільм Запрудера. І ми бачимо і сьогодні, ми не можемо показати вам відео, але можна вийти в онлайні, там його подивитися, але я можу показати вам деякі з кадрів з того кінофільма, де вказані номери цих кадрів. Фільм Запрудера триває не більше, він його швидкість 18 кадрів на секунду. Тобто ми дивимо, бачимо цифру 169, це означає, що це приблизно одна секунда пройшла до кадру номер 187. От ці найбільш важливі кадри, бо стрілець ФБР, який перевіряв рушницю каркану на шостому, він побачив, що це насправді рушниця, яка є фактично, тобто вона не була автоматичною, треба фактично на себе тягти
раствора, потім вона викидає гільзу, і потім знову треба подати вперед затвор, туди в новий патрон ви засилаєте, і потім знову натискаєте на гашетку. Отож, найшвидший стрілець в ФБР міг вистрілити двічі за 2.5 секунди. Це дуже швидко, але це було найшвидшим, як можна вистрілити двічі і більш-менш точно. А це означає, що тут повинно було б тривати 42 кадри у фільмі «Запрудера», так? Ось як це було показано. Отож, дивіться, 106-9 кадр, нічого тут поганого немає, хоча вже один постріл було зроблено. Перший постріл, який нікуди не потрапив. І я думаю, що Озвальд просто дуже хотів постріляти, воно потрапило в тротуар, пролетіло над лімузином, і там поранило людину, якого звали Еті, який просто там стояв, і шматочок просто асфальту від кулі поранив його у щоку. Давайте подивимося на ці окремі кадри. Тобто тут все ще добре, і тут все ще добре, на кадрі 175-му. Він починає тут махати рукою, вітаючи натовп, 183-й кадр. Все виглядає нормальним, йдемо далі. Ось зараз вони під'їжджають під певний дорожній знак. Ось кадр 203, тут трошечки, бачите, все зім'яте, так мовити, на цьому відео, не можемо чітко побачити. Він, так мовити, на 205-му заїжджає під дорожній знак, і ще в нього не потрапила куля. А потім він виїздить з-під цього дорожнього знаку. На кадрі 228, тобто на частинку секунди трошки пізніше, ми бачимо, що ліворуч досі знаходиться той дорожній знак, і він уже реагує на постріл. Ми бачили, що піднімаються його руки, і це така неврологічна реакція на те, коли вас потрапить куля, яка потрапляє в хребець, піднімаються лікті, це відома медична реакція, коли в цю частину вашого тіла потрапляє куля. Руки піднімаються вгору, пані Кеннеді дивиться на нього, що відбувається, що він таке робить. А Коннелі також ніяк поки що не реагує, хоча ті, які дуже уважно потім досліджували цей фільм, на кадрі 224 перед цим побачили, що щось смикається на костюмі Коннелі. Тож ми не знаємо точно, коли потрапила ця перша куля. Може бути, що це було на кадрі 205, може і пізніше. 221 може бути. 221 – це, власне, коли вони виїхали з цього дорожнього знаку. А можливо, 205 може бути трошки пізніше. Пам'ятаємо тепер, що я казав раніше. Найшвидше, як можна було вистрілити двічі з цієї рушниці, це 42 кадри. Якщо Коннелі був вражений іншим пострілом, то, напевно, він якнайраніше повинно було статися на 247-му, а можливо, найпізніше кадрі. Отож, питання щодо цих кадрів полягає в тому, чи Коннелі реагує на те, що в нього потрапила куля. 223 чи 224 можна побачити, що у нього на обличчі з'являється невеличка гримаса. Те, що ми бачимо на 228 кадрі, ми не дуже це добре бачимо, але оце от біле попереду Коннелі, біла плямочка, це білий капелюх. А, ні, це голова його так смикається вперед-назад, 230-й, голова його йде вниз, 232-й кадр. А тепер подивіться сюди, 236-й. Пам'ятаєте, 247-й кадр мав би бути найшвидшим, коли можна було в другий раз. А рот Коннелі відкритий і виглядає так, майже для всіх, хто досліджував це, що він уже кричить в агонії. І це між 232-м і 240-м кадром. Схоже, що, власне, це тут і відбувається, коли він повертається в бік.
237-й, бачите, він так починає розвертатися. Він повертається не для того, щоб подивитися на президента, як це робить пані Кеннеді. Він реагує на щось натомість. 238-й, 239-й. Комісія Уоррена дивилася на це і сказала, ага, в нього потрапив постріл. Ось це вже пізніше, це останній кадр перед кінцем. Отож, залежно від того, коли було зроблено перший постріл, коли він потрапив, ніхто Коннелі реагує на те, що в нього потрапили принаймні на відстані від 10 до 30 кадрів. А це означає, що в Кеннеді потрапили тоді, коли він знаходився за цим дорожнім знаком. Але все це сталося раніше, ніж ті 47 кадрів, які потрібні були для того, щоб перезарядити рушницю і вдруге вистрілити. Я вже казав про рани, Коннелі. Ось аналіз, про який ми тільки що зробили, який привів до того, що комісія Уоррен дійшла висновку, що єдина куля потрапила і в президента Кеннеді, і в губернатора Коннелі. Дві кулі не могли так швидко бути вистрілені з рушниці Освальда, і якщо в Коннелі потрапила друга куля, як він вважав, то вона не могла потрапити до нього з шостого поверху. Вона повинна була бути поцілена іншим стрільцем, снайпером з іншого місця, а доказів цього не було знайдено. Якщо все так і було, то президент Кеннеді міг би вижити, він, напевно, пробув би в госпіталі місяць-два, і у нього були інші хвороби, можливо, йому було важко відійти від цих пострілів, якби не було другого пострілу. І ось, власне, це зараз станеться, 294-й кадр, і той фатальний кадр стався на кадрі 313-му. Тобто між 4,8 до 5,4 секунд минулось. Після першого пострілу багато часу. Стрілець був десь приблизно на відстані 275 футів від місця снайпера до цілі. А лімузин якраз в'їжджав під місточок, під переїзд. Він фактично знаходиться на, так мовити, тому ж рівні, з якого стріляв стрілець. У нього був оптичний приціл на рушниці. Ось бачите, пані Кеннеді намагається йому допомогти. Губернатор Коннелі уже в агонії тут. І фактично на 313-му кадрі ми бачимо другий постріл, ми бачимо, як розлітається фактично шматочки череба президента Кеннеді. І вона намагається зрозуміти, що відбувається, намагається йому допомогти, або, можливо, схопити якусь частину його мозку, підібрати його, або допомагаючи агенту секретної служби Клінхілу, який був єдиним, що зрозумів, що, власне, відбувається. І він, власне, там був поруч з лімузином, щоб якось допомогти. Ось таким є аналіз цього фільму. Це дуже важлива частина тих доказів в цій справі. Поговоримо трошки про ще деякі речі. Тут Гувер. Один з найдивніших людей в історії ЦРУ, Джеймс Енглтон. Він перебрав на себе контроль над розслідуванням ЦРУ з офісу в Мехіко, але потім, перед тим, як його звільнили ЦРУ, він фактично знищив всі свої файли. Є фільм «Good Shepherd», «Хороший пастир», який фактично розповідає про життя. Енглтон дуже цікава людина, не людина, яка поважала закон, ось так він виглядав. Рубі, давайте поговоримо про Рубі хвилиночку, бо люди вважають, ну він, напевно, якось так брав участь у всіх цих змовах. Світ його був Чикаго, Даллас, Лас-Вегас, і, напевно, і Гавана, де у мафії був величезний вплив до того, як Кастро забрав владу. Він був пов'язаний з організованою злочинністю. Далеські поліцейські його знали. Вони вважали, що він хороший хлопець. Він керував стріп-клубом.
І він, власне, напевно, Освальда в поліцейській станції, чудовий час, неділя зранку. Ми не знаємо, чи він раніше зустрічався з Освальдом. Його звинуватили у вбивстві. Цікаво те, що коли його заарештували, він подзвонив своєму другу, агенту в Голлівуді, якому він хотів продати свою історію, щоб зробити з нею кінофільм. Знаєте, Рубі був людиною, який був зв'язаний з організованою злочинністю, він мав певний досвід, він був би хорошою людиною для того, щоб вбити Освальда. Водночас всі знали, що він просто, знаєте, такий собі базік, він про все говорив. Базік. Можливо, він не був такою вже хорошою людиною, він хотів продати цю історію, і він казав, що він знає чудову історію, що якщо він про неї розкаже в Техасі, його б'ють. Його в результаті засудили, потім переглянули це через те, як багато уваги було прикуте до цього першого процесу, але він помер до того, як було проведено другий процес, тож його офіційно так і не звинуватили в тому, що він вбив Лі Харві Освальда. Оце люди з організованої злочинності, такі як Сем Джанкана, який був також частиною тих спроб вбити Кастро, який був дуже злим, тому що ФБР кеннедівське тепер почало його переслідувати. Ще одна людина з мафії в Нью-Орлінці, Новий Орлеан був дуже потужним тоді, Кеннеді не були друзями цієї родини. Ще один бос мафія, коли він помирав, він сказав своєму адвокату, що ми вбили не того Кеннеді, вбили Джона замість Роберта Кеннеді. Але такі боси мафії часто хочуть якби перебрати на себе відповідальність за те, що вони хотіли б зробити, але так і не зробили. Люди казали, що, напевно, Кастро мав в цьому певну роль. Я так не думаю. У нього стільки багато всього відбувалося в той час. Він намагався залишитися живим, продовжувати революцію. Він провів фактично таке відновлення сцени вбивства для того, щоб зрозуміло, чи можна було з цієї рушниці вистріляти двічі так швидко. Він вважав себе дуже досвідченим стрільцем. Він знав про це, бо більшість людей, які працювали в його виконкомі, були інформаторами ФБР. Ми про це все знали. Джон Коннелі, він вважав, що там магічна пуля, вся ця теорія була неправильною. І ось Марина Освальд, вона дуже багато свідчень дала комісії Уоррен, потім почала критикувати їх. Вона досі жива, вона живе в Техасі. Мерлін Монро, розкажу вам одну історію про неї, а потім буде відповідь на наше питання. Вона була найзнаменитішою актрисою в світі на початку 60-х років. І вважалося, що між ними давно є зв'язок з президентом Кеннеді. І коли вона виступала на його дні народження в 63-му році, тільки підкреслював це, і Сімор Херш, який також брав участь у розслідуванні вбивства, він написав книжку, який називався «Темний бік Камелоту». Книжка. В якийсь момент ми працювали разом з ним для того, щоб намагатися або підтвердити, або спростувати твердження про те, що були знайдені якісь копії листів між Кеннеді та Мерлін Монро, і що ці докази доводили, що в них був сексуальний зв'язок. Було продано. Він продавав власне оригінали цих листів за великі гроші, а Херш намагався з'ясувати, чи ці листи були справжніми чи ні. Отже, ми з ним працювали по різним напрямкам. Аналіз почерку був підтверджений, папір дійсно був від правильного епохи. Все ніби складалося, поки друкарська машинка була перевірена експертом, і він сказав, що, напевно, ці листи надруковані на друкарській машинці IBM, а її на початку 60-х не існувало. Якщо коротко, то ця людина написала ці фіктивні листи, і він був притягнутий до відповідальності і отримав 10-річ
вічний термін ув'язнення. Отже, історія виявилася короткою, і йому не вдалося довести зв'язок між Мерліон і Кеннеді. Це такий цікаве відхилення. І є багато питань, які все ще залишаються невідкритими. Чарівна куля важлива. В Національному архіві ця куля зберігається, і вона недоторкана. І всі кажуть, напевно, її там спеціально розмістили. Не може бути, що ця куля спричинила такі поранення і Кеннеді, і Коннеллі. Ось рушниця. Це потужна рушниця, вона також зберігається в Національному архіві. Вона вже трошки починає псутися, але цей потужний приціл перетворив її на рушницю, яка могла би дійсно уразити в цілі, що ми бачимо з одягу. Бачимо, де зайшов постріл зі спини. Часто питають, чому Кеннеді не впав вперед, коли в нього влучив перший постріл, чому він далі сидів рівно, адже це було важке поранення. Відповідь є така, президент Кеннеді мав дуже хвору поясницю, яка йому все життя дошкуляла, і коли він проводив час перед публікою стоячи, вже до вечора він майже рухався, отже він мав такий жорсткий корсет на публіці. Він був дуже тісний і тримав спину рівно і полегшував біль. І, власне, цей корсет його і втримав під час першого пострілу. Звичайно, хтось інший би впав вперед, можливо, на коління пані Кеннеді, але цей корсет його втримав. І це відіграло роль у його смерті. Також лімузин сповільнив хід. Буквально перед тим, як був нанесений постріл в голову, водій замість того, щоб натиснути на газ і максимально швидко поїхати до лікарні, сповільнився і оглянувся на заднє сидіння, щоб подивитися, що відбувається. Водій з ЦРУ – це ще одна груба помилка, як тепер зрозуміло. Які є теорії змов? Якщо хочете мене про них розпитуватися, то будь ласка. Єдине, яка тримається купи, стосується причетності організованої злочинності. Комітет Палати представників також вважали можливість причетності організованої злочинності, але не змогли це довести. Є зв'язки з організованою злочинністю, але єдиний, хто міг бути винний у вбивстві президента Кеннеді, це Лі Гарві Озвольд. Ця рушниця належала йому, він знаходився в тому місці, і я переконаний, що він стріляв, чи він планував це з іншими, чи він обговорював, ми це не дізнаємось, і можемо лише робити домисли сьогодні. Також комітет вважав, що на травяному пагорбі був ще один стрілець за Зарпрудером, там був паркан, і дійсно це було б ідеальне місце, щоб заховатися і стріляти з засідки, хоч машина мала проїжджати перед пагорбом, не так було легко стріляти, як ззаду. І так там були інші люди, які би там не мали бути, які були підозрілими, але не було знайдено ні гільзи, не було чути постріло. А ззаду були залізничні склади, там легко було би заховати. Тобто така ймовірність існує, але немає жодних медичних підтверджень тому, що постріл прийшов з боку ні в Кеннеді, ні в Коннеллі. Так само питають, а що сталося, куди пропав мозок Кеннеді після розтину. Моє вирішення на це питання – це те, що коли тіло Кеннеді перевозили до нової могили, там була невелика коробка поруч з тілом, і, ймовірно, в цій коробці містилися залишки мозку. І врешті-решт ця коробка була похована разом з ним. Про це також є багато домислів. Ми вже проговорили про фільм.
про зв'язки Освальда в місті Мексики. Це така тьмяна історія, зв'язки з розвідкою Куби та Радянського Союзу. Також, можливо, майбутні роки ми дізнаємося більше по мірі відкриття наступних архівів, невідомо. Холодна війна тоді була на найвищій точці. Також було багато розмірковань з цього приводу. Не було доведено однозначно, але було складено багато елементів пазлу. Маємо сказати, що всі таємниці не вдасться вирішити. Документи дають нам прекрасне розуміння, що відбулося в 260-х роках на світ розвідки, і було важливо відкрити засекречені документи. Ми не могли поділитися секретами розвідки з американською громадськістю, і громадськість це сприймає належно, щоб була повна відкриття, щоб громадськість знала повну історію, бо на півправда призводить до теорії змови. На цьому зупинюсь і радо відповідатиму на ваші питання. Ось так. Дякую вам. Дякую величезно, що поділитися з нами надзвичайними історіями дослідження доказів, які тривали десятиліттями, про те, як країна відкрила свої архіви, поділилася розвідінформацією. Дякую, що дали можливість нам заглянути в цей світ. Залюбки. І радо відповім на питання. Джона, чи ви вставитимете питання? Знаю, що дамо можливість Джону, але є кілька питань і кілька коментарів від слухачів, і я хотіла б дати можливість їх озвучити. І ті, хто слухає нас, то, будь ласка, висилайте питання, коментарі зараз. Ми також виставили плейлист всіх відео, які згадував його честь Тунгайм у своїй презентації, щоб ви могли потім їх переглянути, з ними ознайомитися ближче. Кілька коментарів, які ми бачили, згадували теорію, що КГБ і СССР якось були причетні. Трошки прокоментуйте, будь ласка, це, якщо можна. Це логічне міркування, яке розглядалося на той час. Рік ми, це був рік після ракетної кризи між Сполученими Штатами і Кубою, де була загроза ядерної війни, і холодна війна на той час була на найвищій точці. Але, знаєте, по-перше, це не було в інтересах СССР вбити Кеннеді. Він був людиною, з якою Хрущов міг розумітися, вони обмінювалися і приватними листами в той час. Совіти були занепокоєні тим, що Ліндон Джонсон може стати президентом. Він був техасцем, вони його знали погано. Я думаю, що вони були дуже стривожені тим, що американці повісять вбивство на них і що захочуть мститися ними. І це була велика проблема. Тому КГБ і проводило розслідування, яке, ймовірно, було не менш ґрунтовним, ніж американське розслідування вбивства. Всі контакти, які мали СР в Сполучених Штатах, були задіяні. Ми не бачили всі документів цього розслідування. Можливо, одного дня воно буде відкрите. Це в інтересах історіях однозначно відкрити ці документи. Ми знаємо, що це розслідування мало місце. І знаємо, що були створені різні контрфакти, щоб збити з пантелику слідчих. Це, напевно, найкращий доказ того, що КГБ були такі причетні. Освальд дійсно спілкувався з радянськими агентами в місті Мексико про 7 тижнів до вбивства. Він говорив з особою, яка належала до бюро, яке так називалося бюро вбивства. Що вони казали одне одному, насправді ми знаємо, бо ФБР і ЦРС слухали, прослуховували цю розмову, і ці запити також зникли.
Отже, гадаю, що мало ймовірно, що КГБ були в цьому причетні, чи вони би якось заохочували Освальда до такої дії? Можливо, але немає доказів якоїсь логістичної підтримки з їхнього боку. Це радше такі домисли того часу. Гувер, зокрема, підозрював, що КГБ, можливо, причетні. Гувер, директор ФБР, тому він сказав, що Освальд діяв на самоті одразу. Він хотів знати про причетність КГБ, але не хотів це розголошувати, бо якби таке вийшло на люди, було б помства, а ніхто не хотів помсти за часів ядерного протистояння в холодну війну. Вони навряд чи хотіли вбивства, але їхні зустріч з Освальдом викликали певні підозри у цьому. Дякую щиро, що поділилися з нами цими деталями. Насправді дуже цікаво дізнатися, наскільки ці ідеї захопили уяву не тільки людей, але й Фіделя Кастро, який відтворював стрілянину, намагаючись зрозуміти, як це відбулося. Це дійсно неймовірно. Джоне, ви маєте, можливо, якісь питання чи коментарі свого боку? Так, насправді в мене є декілька питань. Перше. Переглядаючи засекречені документи, чи, на вашу думку, ви знайшли докази того, що якісь документи були необґрунтовано засекречені, могли бути оприлюднені раніше, але з якихось міркувань це не відбулося? Якщо ви так вважаєте, чи це могло би якось змінити думку ще тоді, в 1960-х роках, чи навіть в 1970-х роках? Надзвичайно слушне питання про документи. І сьогодні є прагнення захищати документи і надмірно втаємничувати інформацію та документи. Насправді немає мети, щоб хтось працює на якійсь людвій посаді в ЦРУ, не засекречував документ чи його розсекречував, бо якщо помилишся і розкриєш те, що не можна було розсекречувати, то буде розслідування з Конгресу, будеш давати показання, втратиш роботу. Тобто всі стимули є на те, щоб інформацію захистити. А це велика помилка. Ми стільки матеріалів засекречуємо, а це вбивство популярного американського президента. Людина, яка була шалено популярна, яка, ймовірно, була би переобрана в 1964 році. Вважаю, що американська громадськість заслуговує знати всі ці деталі. І знаєте, одна з головних причин, чому всі матеріали ЦРУ були класифіковані і не оприлюднені в той час, це те, що ЦРУ було соромно, що були люди, які знали чимало про Освальда. Інші агенти стежили за ним і намагалися з'ясувати, чим він займається. ВБР аналогічно був агент, який відстежував Освальда, Дасфальда на момент вбивства. Отже, в їхніх інтересах було замести слід і закрити інформацію, яка показувала про те, як неналежно ці люди виконали свою роботу. Напевно, це й було головне міркування – закрити ці матеріали і засекретити їх. Так само матеріали секретної служби були закриті, бо це ж найгірший день в історії секретної служби. Вони були неналежно готові, і американського президента били в відкритому лімузині у них на очах. Тому мотивація захистити секрети не тільки виходила з того, щоб закрити державну таємницю, але щоб захистити репутацію осіб та відомств, які би мали виконувати свою роботу того дня значно краще. І якби це було так, тоді б президент Кеннеді не загинув би. Зараз же немає причини захищати, втаємничувати цю інформацію надалі.
Це вже майже 60 років, які минули з дня вбивства. І ці матеріали, які існують ще до вбивства, і кілька років після вбивства, і немає міркувань ці матеріали захищати. Їх треба було розголосити ще тоді, і це варто було зробити. І ми би мали менше домислів до офіційної версії, менше людей. 75-76% американців вважали, що це змова. Їх би було менше, якби ця інформація була оприлюднена тоді, коли це було належно зробити. Маю ще одне питання, яке стосується цієї чистої кулі магічної. Очевидно, що експерти доходили висновку, що куля може лишитися неушкодженою після пострілу з гвинтівки Освальда і пройшовши через два тіла. Це завжди залишалося слушним питанням. Можна, звичайно, налаштувати постріл, щоб показати, що траєкторія кулі збігалася з версією комісії Ворен. Важче повірити в те, що вона лише залишилась неушкодженою. Так, є невеличка подряпина, яка зроблена ФБР, щоб перевірити, що це, власне, куля з змінною оболонкою, але вона не розпалася, як інша. Так, ця куля, можливо, торкнулася хребта Кеннеді, але не влучала в кістку, проходить тільки через м'які тканини. Губернатор Коннолі завдав поранення в груди, потім в руку, зап'ястя, і застрягло вже в нозі. Чи мала би куля завдати пошкоджень, уразивши кістку в руці, в зап'ясті? Можливо. Але не так багато є документів про те, що відбувається з кулями, які проходять через людське тіло. Мало насправді досліджень з цієї теми. І теоретично кажучи, могла би ця куля вийти неушкодженою. Це не є чимось недопустимим. Можливо, вона би мала бути десь пошкодженою, але той факт, що вона не зазнала пошкоджень, не є чимось неймовірним, враховуючи те, через які тканини вона прийшла у двох тілах. Ми могли би перевірити це в який спосіб, і ми вирішили цього не робити. Це є ексгумувати тіло губернатора Коннелі. Він почав на початку 90-х років, ще до того, як ми почали роботу. І якби ми його ексгумували, його тіло, ми би дослідили, чи є фрагменти кулі в зап'ясті, ми б отримали відповідь на це питання. Сім'я, звісно, була би проти. І ми б не знаємо, чи суд дозволив би нам провести ексгумацію тіла з таких міркувань за опору сім'ї. Можливо, це станеться одного дня, і це допоможе вирішити питання про те, чи той та куля знайдена неушкодженою була справжньою кулею, чи хтось її там поклав. Дякую, суддя. У нас є ще додаткове питання щодо питань засекреченості. Питання від Олега. І він питає, а коли буде знято цей гриф секретності, чи є такий зазвичай час? Ні, як правило, немає такого грифу секретності протягом певного часу. Документи ЦРУ засекречуються на роки, аж доки, наприклад, цим починають займатися колишні агенти, які вирішують, що розсередити, інколи американський уряд або президенти вимагають, щоб все було розсекречено. Деяким іншим не подобається нічого розсекречуватися, то вони кажуть, щоб розсекречення було зупинено. Немає якогось певного графіку щодо документів розвідувальних. Як правило, такі документи, які ніколи не розсекречуються, це і є такі з них, і тоді людям треба подавати в суд, наприклад, використовуючи закон про свободу інформації. І, наприклад, коли суддя каже в результаті, що треба розсекретити і випустити, то прийомні такі документи, вони це роблять. Документи про вбивство,
і про різні інші події, що сталися тоді, мають певний час, так мовити, протягом якого вони повинні бути засекреченими. Наприклад, було сказано, що в 29-му році повинні бути певні документи, які випущені, але у нас було право, так мовити, скасувати це рішення, тому ця дата в результаті зникла. І те, коли наша рада про наші рішення, було, в них було сказано, що всі ці документи найпізніше будуть розсекречені в 2017 році, якщо тільки американський президент в той час не скаже, що треба зупинити. Президент Трамп деякі з них дозволив розсекретити, а більшість з них залишилися засекречені, тому нова адміністрація тепер цим має займатися. Є цілий набір документів, які я бачив, що вони є дуже цікаво. Вони зараз захищені судовим наказом до 2069 року. Автор Вільям Манчестер. Сім'я попросила його, щоб він написав історію цього вбивства. Він написав книжку, яка називалася «Історія вбивства». Манчестер був дуже хорошим письменником в той час. Але сім'я Кеннеді, яка прочитала, так мовити, проекцію, їм не сподобалися певні речі, про які він написав, і почалася бійка фактично між Вільямом Манчестером і пані Кеннеді. І в результаті цього судового процесу було прийнято рішення, що ці інтерв'ю, що провів Манчестер, Джека Кеннеді, Роберта Кеннеді, будуть захищені до 2069 року. Пані Кеннеді мала право, так мовити, їх відкрити в будь-який час, коли вона хотіла б це, але вона цього не зробила. Оці документи є дуже цікавими. Я не думаю, що вони, так мовити, дадуть відповідь на основне питання, але вони все одно цікаві з точки зору історії. Вони повинні бути оприлюднені. Право на те, щоб його оприлюднити до 2069 року, тепер належить Керолайн Кеннеді, і я сподіваюся, що вони будуть оприлюднені в якийсь час. Бо це дуже цікаве, знаєте, вікно, яке показує її реакцію в той час. Але немає все-таки якихось реченців, до яких має інформація бути розсекречена. Як правило, це залежить від президента, чи підштовхувати процес розсекречення, чи ні. Ну що ж, дуже дякую. Щодо теми літератури, наш глядач Діма дуже цікавиться, чи ви могли порекомендувати певну літературу, чи якісь цікаві статті з цієї теми. Тому що ми трошки говорили про фільми, і наскільки вони є все-таки неточними, особливо фільм JFK Олівера Стоуна, але ви, можливо, могли б вказати нам на якусь хорошу літературу. Багато книжок було написано про вбивство Кеннеді. Я думаю, що більше тисячі, можливо, навіть швидше 2000, багато чого було написано. Напевно, найвпливовішою є книга, написана Чарльзом Постнером, яка називається «Справу закрито». Він висуває теорію того, що він, власне, вірить висновку комісії Уоррена. Це книжка, яка дуже велике дослідження, так мовити, зробила. І фактично він її написав майже в той час, коли було випущено фільм JFK. Дуже цікава книга. Є також дуже довга книга, яку написав Вінсент Пугліосі, який був прокурором у справі Чарльза Менсона, вбивства Чарльза Менсона. Він написав про це книжку, яка називається «Хелтер Скелтер», і написав багато інших книжок, помер кілька років тому. Він написав книгу про вбивство Кеннеді. І він там дуже багато деталей описує. Я думаю, що він насправді також доходить висновку, що комісія Уоррена була мала рацію. Ви знайдете багато інших книжок, які стверджують дещо протилежне. Перша книжка, яка поставила під сумнів рішення комісії Уоррена, написав Марк Лейн, адвокат з Вашингтона, який називалася «Занадто швидке рішення». Також цікава книга. То було фактично багатьох людей змусили не вірити висновкам комісії Уоррена, але є багато інших книжок. Девід Лифтин – хороший письменник. Багато можна знайти книжок, які пояснюють, думають, альтернативні теорії.
А самі вже можемо вирішити, чи вони є точними, чи вони потрапляють до категорії fake news. Цікаво, знаєте, і вибір таких книжок уже дасть вам можливість, так мовити, ну, зрозуміти про всі інші питання, які у людей залишаються про вбивство Кеннеді. Знаєте, нам всі завжди хочеться думати про те, а що б сталося, якби Кеннеді вижив, якби президента Кеннеді, так мовити, трошки-трошки він знаходився лівіше чи правіше, і якби, наприклад, ця куля потрапила в машину, в автомобіль. 60 років було складним роком в Америці, ескалація війни у В'єтнамі, протести. Кінець кінців це привезло до Ніксона, до Уотергейту і багато інших речей, якими ми не дуже пишаємося в Америці. Чи все це б сталося тоді, якби президента Кеннеді не вбили? А як щодо вбивства його брата Роберта Кеннеді в 68-му році, коли він також міг стати кандидатом Демократичної партії на президентство? Всі ці питання, знаєте... І ми бачимо, як одна людина зі зброєю може змінити хід історії. Дуже цікаво говорити про такі речі, тому що це сталося в нашій країні. Багато чого сталося, на що ці події вплинули. Дуже дякую, пане суддя. Так, я думаю, що ми всі думаємо про такі речі. Буквально декілька хвилин залишилося. Я хотіла б спитати у Джона, чи він хотів би додати якийсь маленький коментар, чи останнє питання перед тим, як ми закінчимо. Я просто скажу, що завжди приємно слухати суддю Тунгхайма. Коли він говорить про вбивство Кеннеді, це завжди дуже цікаво, але також дуже цікаво, коли він говорить про питання правовладдя, про принципи, пов'язані з цим. Я сподіваюся, що ми будемо ще більше працювати з ним в Україні наступними роками. Але у мене дійсно є ще одне питання, якщо можна. Ви казали про те, що в останню секунду було змінено маршрут машина Кеннеді. Перед тим ідея полягала, план полягав в тому, що президент Кеннеді вийде з машини і виступить з якоюсь промовою. А Освальд міг щось знати перед тим, як цей, як машина проїхала під будинком? І чи було б йому, можливо, навіть і легше потрапити в машину, якби президент Кеннеді їхав тією основною дорогою, або якби він? І пов'язане з цим також той стрілець, який начебто знаходився на тому пагорбі трав'яному, чи йому також було б легше стріляти, якби він в той момент був в парку? Хороше питання. Все, ну, по-перше, було маршрут пересування президента опубліковано в газетах за 3 дні до того, як він приїхав. У вівторок того тижня було сказано, що змінено маршрут, і тепер він буде їхати через Ділі Плаза, а далі продовжуватиме їхати через Мейн Стріт. Я не знаю, чому їх так, так би мовити, непокоїло те, що машини проїдуть якусь частину дороги через травою. Тобто Освальд міг це знати, прочитавши газети. Він знав про те, що змінили цей маршрут і що машина пройде якраз під його вікном. Він, власне, міг там стояти і чітко бачив, куди проїде машина. Якби вони поїхали прямо, я думаю, що тоді відстань була б, напевно, десь 400 футів, а то й більше. Напевно, це було б занадто далеко. Напевно, вони б і не їхали повільніше, як вони це зробили тут. Можливо, якби вони їхали через парк, то це було б повільніше, і, можливо, легше було б тоді стріляти в них. Тобто це могло б бути легким пострілом для когось, хто там знаходився, наприклад, на тому місточку, під яким вони мали проїхати, або якихось були інші. Але якщо подивитися на відео цього проїзду, а я багато різних відео передивлявся, які показували, що бачите, що це ситуація була доволі небезпечною. Люди стоять, великі натовпи вздовж дороги, люди піднімають руки, намагаються доторкнутися до президента, і вони
багато будинків з обох сторін, де ніхто в той час не перевіряв, що там відбувається, там також міг сховатися в одному з цих будинків хтось із зброєю. Тож я думаю, що насправді це було просто дуже небезпечною ситуацією, яка стала ще більш небезпечною через те, що вони змінили маршрут пересування. І, власне, це причина, чому ми після того ніколи більше таких речей не дозволяли. Це просто занадто небезпечно. В 63-му році ми повинні були вже зрозуміти, коли в 33-му році, коли в президента Рузвельта стріляли, коли він був в відкритому лімузині в Майамі, в нього також стріляла людина, який потім вбив мера Чикаго, і, власне, який був разом з президентом. Ми тоді повинні з цього було вивести урок, що відкриті лімузини і натовпи – це не те місце, в якому треба бути президентові. Дуже дякую, Джоне, дуже дякую, суддя Тунгайм. Багато питань, багато чого можна вивести зі справи президента Кеннеді. Дуже дякуємо, що ви були з нами сьогодні, що ви поділилися вашим унікальними знанням, унікальним досвідом. Це було дійсно честю для нас бачити вас в нашому віртуальному американському домі. Величезна подяка Джону Енстрому за те, що ви допомогли нам все це провести, подали нам цю ідею і що звели нам з суддею Тонхаймом. Дякуємо всій нашій команді, дякую нашим чудовим перекладачам, які працювали над українською перекладом цієї зустрічі. Дуже вам дякую ще раз всім і сподіваємося, що будемо бачитися і в майбутньому віртуально в американському домі, і в офлайні. Давайте буде продовжувати вчитися, бути цікавими, цікавитися різними темами і побачимося невдовзі. До побачення. До побачення.